Картини Василя Кандинського, Пауля Клеє та Франца Марка на місці Берлінської стіни. Так у Дніпровському музеї машини часу розмальовують головний елемент німецької виставки. Її відкрили восени 2019-го і присвятили 30-річчю падіння Берлінського муру. Берлінська стіна довгий час розділяла Німеччину на дві частини. На щастя, ми подолали це більше 30 років тому, і стіна стала тепер мистецьким об'єктом. Такий приклад перейняли і музейники. До співпраці директор машини часу запросив знайому художницю. Він телефонує, я беру слухавку, і він говорить: ти нікуди не їдеш наступні 3 тижні. І якраз 3 тижні тому ми розпочали цей проект і почали саме запис художників, які бажають прийняти участь. Охочих виявилося багато, але з них відібрали 30 митців. Це молоді художники міста Дніпра і міста Новомосковськ. І деякі художники з Петербурга, з Німеччини, з Криму ще добираються у зв'язку з погодними умовами, у зв'язку з тим, що хтось захворів, і будуть малювати ще завтра, післязавтра. Акриловою фарбою забезпечило консульство Німеччини. Поряд із дорослими художниками свої арт-об'єкти створювали і діти. Їм дозволили малювати на ретро-автомобілях радянського і німецького виробництва. Це гуаш, яка змивається, і машину кожного тижня можна загнати в мойку, змити все, і діти знову приходять. Тим часом Берлінський мур музейники поділили на 34 прямокутники. Їх розіграли між митцями. Олені Зазімко випало малювати на рівні очей. Розташуванням своєї картини художниця задоволена. Коли всі рота йдуть, у мене буде щось таке центральне місце композиції. На мурі молоді живописці вимальовують картини німецьких художників-авангардистів. Чию роботу скопіює, Олена вирішила одразу. Композиція Кандинського, цвітова композиція номер 7, по-моєму, називається. Мені учні в ній портрети, в основному, хоча я знаходжу фігуру жінки. Тим часом студентці Камілі доводиться балансувати на драбині. Їй випало малювати в одному з прямокутників угорі. Спочатку подумала, високовато, а потім думаю, ні, класно, хоч на голову не буде краска капати. Картина називається «Тігр», автор Франц Марк, це німецький художник. Успіла я, собственно, зараз вже зробити самого тігра. Окруження залишилось. Вот джунглі, вот та середа, в якій лежить цей тігр. До творчого процесу долучився і генеральний консул Німеччини. Побачити розмальовану стіну можна буде до кінця березня. 31 числа виставка завершиться, а Берлінський мур поріжуть на частини. Ці картини будуть роздаватися, презентуватися самим авторам. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.